Нові дівчата, нові постановки. Черкаська група підтримки Golden Ladies повністю оновила склад. Черлідерів обирали у кілька етапів на спеціальних кастингах протягом усього літа. До фіналу дійшли лише кращі з кращих. Чим дивуватимуть любителів спорту у новому сезоні Golden Ladies, розповіли наші Вікторії Хамазі. В оновленому складі та з подвійним запалом у цій залі робота кипить майже цілодобово. У режимі нон-стоп працює оновлений склад групи підтримки Golden Ladies. Аби приміряти черлідерську форму, усі ці дівчата пройшли кілька суворих кастингів. На вакантне танцювальне місце цьогоріч претендувала рекордна кількість дансерів – близько 200. Кращих із кращих обирали за суворими критеріями. Приятная внешность, это хорошая физическая подготовка, это должна быть растяжка, гибкость, умение работать в пирамидах, в поддержках. В этом году, по-моему, был кастинг как никогда, было очень много девочек. До фіналу кастингу дійшло лише 10 дівчат. 15-річна Марина – одна з них. Аби потрапити до основного складу Golden Ladies, дівчина працювала останні 2 роки. Я коли побачила, як дівчата виступають на іграх, я просто була в захваті, і тому зразу батьків попросила, щоб вони знайшли, де мені можна займатися. А от 16-річна Ліза у черлідери подалася, завершивши гімнастичну кар'єру. Це моя була дитяча мрія. Я дуже давно хотіла навчитися танцювати. Для мене це велика відповідальність, тому що від мене залежить багато. Черлідинг – це не один за себе, а один за всіх і всі за одного. Сьогодні оновлений склад Golden Ladies працює у посиленому режимі та практично без вихідних. Начали ми підготовку одразу ж, як тільки закінчився баскетбольний сезон, тому що ми розуміли, що зовсім нові дівчатки, треба сплотитися в колективі, зробитися. Тому вже з июня ми почали підготовку. Зараз ми вже підготовили 9 номерів. Нову програму групи підтримки черкасці зможуть побачити на початку спортивного сезону. Цьогоріч черлідери обіцяють дивувати глядачів низкою яскравих постановок та цікавими підтримками. Golden Ladies! Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, Віка новини.